Ми продовжуємо інформаційний марафон провідних медіагруп, розвінчуємо фейки і намагаємось робити це в реальному часі, щоб ви знали правду про російську війну, яку принесла Росія в Україну. Росія, яка вбиває мирних людей, фактично проводить політику геноциду проти українців. Але все фіксується і покарання буде неминуче. 4 людини загинули, ще 10 поранено внаслідок обстрілів Луганської області. Про це повідомив її очільник Сергій Гайдай. Під сильним бомбардуванням окупантів протягом цієї доби були Северодонецьк, Рубіжне, Привілля та Кремінна. Без газу в регіоні мешканці 23 населених пунктів. Ще 38 без світла. І ось щойно стало відомо, що сьогодні в Луганській області з 9 ранку мають припинити вогонь, що почалася евакуація із Северодонецька, Рубіжного, Попасної та Лисичанська. Їхатимуть автобуси із Новозолотарівки поїзд. Расисти продовжують геноцид українського народу. Вони цинічно і цілеспрямовано б'ють по мирних кварталах. Лише напередодні на Донеччині через атаки ворога загинуло 5 людей. Ще 25 мирних мешканців поранені. Такі дані озвучив голова Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. Окупанти продовжують бомбардувати Маріуполь. Також ворожа артилерія вдарила по Краматорську, а Покровськ обстріляли касетними снарядами. Не вщухала ворожа канонада і в Авдіївці. Це місто нелюди накривали градами. Також під ударами мирне населення Бахмута. Підступний обстріл з реактивної системи залпового вогню у Запоріжжі. Тут загинув рятувальник, 5 поранені. Перші ракети поцілили в околицю обласного центру. Загін надзвичайників приїхав гасити займання. І тут окупанти вдарили вдруге. Загальна кількість скалічених внаслідок підступного обстрілу – майже 20. Запоріжжя – основний транзитний вузол для мешканців Приазов'я, які тікають від російських військ. На приватних авто вже прибуло 14 тисяч людей, чимало маріупольців. На їхніх легковиках, білі стрічки, написи, діти, а ще потрощені вибухами вікна та дірки від уламків боєприпасів. Переселенців, які перед дорогою на захід на кілька діб лишаються у Запоріжжі, розміщують у школах та садочках. Напередодні з гарячих точок вдалося вивезти 9145 українців. Майже 5 тисяч мешканців змогли полишити стертий із лиця землі Маріуполь. Аби дозаправити їхні автівки, до Бердянська доставили пальне. Біженці переважно тікають до Запоріжжя власним транспортом. Також 500 людей забрали з Бердянська автобусами. Та частину тимчасово прихистили мешканці містечка і спеціальні центри для переселенців. Сьогодні по них знову відправлять 10 автобусів. Понад 4 тисячі людей евакуювали з Сумщини. По них відправили транспорт із Лохвиці на Полтавщині. Загалом спрацювало 7 із 9 запланованих коридорів, та окупант не дав вивезти людей із Харківщини. Через постійні обстріли не змогли довести гуманітарку до Балаклеї та Ізюма. Сьогодні ж гуманітарну допомогу збираються доставити до Херсонщини, Харківщини та Луганщини. Людей планують вивозити із небезпечних містечок Київщини та із Бердянська. Спеціальний координаційний штаб займатиметься доставкою гуманітарних вантажів в Україну. Його очолить керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який вже провів нараду з українськими послами для збільшення кількості такої допомоги. На цьому своєму нічному зверненні наголосив Володимир Зеленський. Він повідомив, загалом за час роботи евакуаційних коридорів врятовано 180 тисяч українців. Доставлено сотні тонн продуктів, але попри це окупанти досі блокують Маріуполь, поглиблюючи гуманітарну катастрофу. Це абсолютно свідома тактика. Вони мають чіткий наказ зробити абсолютно все, щоб гуманітарна катастрофа в українських містах перетворилась на аргумент для українців співпрацювати з окупантами. Це воєнний злочин. Вони за це будуть відповідати 100%. Кожен російський діяч, який віддає такі накази, і кожен російський солдат, який виконує такі накази, буде встановлений і отримує примусовий квиток в один кінець – у Гаагу. В місто, де розташований Міжнародний кримінальний суд. На Одещині піротехніки ліквідували одну авіаційну бомбу ОФА-500, яку виявили за селом у Білгород-Дністровському районі. Про небезпечну знахідку надзвичайників повідомили місцеві жителі. Зенітному підрозділу вдалося збити ракету, яку випустили окупанти. Інші дві впали на українську землю, але шкоди не завдали. Пізно ввечері протиповітряна оборона збила кілька ворожих безпілотників, які намагалися провести розвідку та виявити розташування українських військових.
Водночас українські війська за короткий термін звільнили від окупантів на Київщині 30 населених пунктів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Водночас, попри шалені втрати, ворог не припиняє спроб прорвати оборону столиці. На деяких відрізках фронту на Київщині окупанти нещадно накривають і населені пункти, і наших військових з артилерії, але українські захисники успішно ліквідовують супротивника, бо більшість бійців, які боронять країну, загартовані в боях на Донеччині. Та якщо під час АТО і ООС головне завдання було стримати ворога, зараз знищити і вигнати з нашої території. Більше Олег Корнієнко. Розвідка проводять, да, безпілотники в основному літають, їх частенько. Ніч так, небо взагалі не оживає, безпілотників. Завдяки їм ворог і коригує вогонь. Щоправда, в окупантів на цій ділянці фронту важкої техніки залишилося небагато. Після розгрому українськими військовими цілої техніки танків і артилерії росіяни зайвий раз намагаються не висуватися. Намагаються бути окремими якимись кучками, тобі ж бігати, ну, це не збиваються в великі колони. Бояться деморалізовані вони, то це явно, ну, тобі ж. Може, ждуть якусь колону, тобто підкріплення, може, ще раз будуть формувати. Але про свою присутність на українській землі чужинці час від часу нагадують. Та оборонців ворожі атаки не лякають. Майже кожен на війні з 2014 року. Тут немножко складніше. Там чітко є лінія фронту, там більше було зрозуміло. Здесь направлення, ну, дуже тяжелі. Зараз вже перейшли до більш активним діям. Свого часу вони захищали Попасну і обороняли Авдіївку в 2017-му, коли окупанти там влаштували справжнє пекло. Та якщо на Донбасі вони просто стримували путінську навалу, то нині інша ситуація. Тепер окупантів б'ють по всіх напрямках. Та попри те, що війна нині неокупна, бої постійно тривають і постійно змінюється лінія фронту, наші бійці не забувають копати окопи, принаймні буде де сховатися. Вони вгризаються у пісок і чорнозем не для позиційної війни, а тому що рашисти нещадно поливають артилерію і знищують усе навколо. Так, звісно, блін, тому що ніколи не знаєш, де і що, і чекати. Безпечність на першому місці. Вибивати ворога доводиться його ж методами, завдаючи ударів з важкого озброєння і знищуючи російську техніку. Всю нову техніку, яку вони використовували, ми її практично повністю уничтожили. Тобто це всі колони, танки, БМП, які їхали новими, вони ж заїхали першими. І, відповідно, вони уничтожені або захвачені. І зараз просто використовується ширпотреб, просто величайший. Втративши техніку і особовий склад, Кремль скаже ні, тому дедалі частіше б'є по мирному населенню точками У та іскандерами. І, схоже, ворог усвідомлює, українське військо йому точно не перемогти. Лише на Київщині за короткий термін від окупантів вдалося звільнити щонайменше 30 населених пунктів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Олег Корнієнко, Євгеній Тур, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини. Попри перевагу ворога у повітрі та значно більшу кількість техніки, повітряна оборона України вже третій тиждень війни демонструє рівень підготовки, яким захоплюється увесь Захід. Вірними помічниками наших оборонців у цій війні стали безпілотники. З початку війни українська армія успішно використовує турецькі байрактари для атак російської техніки з повітря. Ці пташки знищили сотні одиниць рашистської техніки і стали страшним сном для ворога і навіть лягли в основу народних пісень війни. Найбільший страх російського окупанта та козир у рукаві українських армійців – турецькі ударні безпілотники «Байрактар». Допомагають нашим героям викурювати ворога з української землі. Турецькі авіалінії, як жартома називають «Байрактари», наші військові знищили сотні одиниць рашистської техніки. Ця пташка розбиває не лише танки. Ось «Байрактар» знищив ворожу реактивну систему залпового вогню «Ураган». Менш ювелірна робота зі знешкодження рашистського ракетного комплексу «Бук». Друга армія світу, наївно сподіваючись протистояти «Байрактарам», наварює на свої танки решітки. Така інновація не рятує. На друзки розлітаються і танки, і решітки. І хоч путінська орда має в рази більше техніки, ніж у нас, на противагу «Байрактарам» у них немає нічого. Безпілотники на їхньому озброєнні вони використовують в основному для розвідки. Ударні комплекси на кшталт «Байрактар», який вражає у ціль лише
почали розробляти. Але власних унікальних розробок у росіян немає. Свого часу вони купили технологію безпілотника в Ізраїлю, але вона вже застаріла, кажуть військові експерти. Росія має безпілотники, в тому числі ударні. У них є там і форпости, і Орлан, там десь з десяток видів. Відстають на одне покоління. Байрактар – це вже наступне покоління, це вже високоточна зброя. Байрактари легші та мобільніші. Ворогу складніше його помітити, бо системи протиповітряної оборони у рашистів теж не модернізовані. Радаром противника, система протиповітряної оборони противника легше виявити літак Су-25, аніж Байрактар. І тому дійсно у Байрактара є така перевага і... І тому якраз поєднання і безпілотної авіації важкої, більш важкої і більш легкої безпілотної авіації, ударної в тому числі, це перевага українських повітряних сил. Витривалі турецькі пташки вже не вперше застосовують у реальній війні. Їх використовували військові з Азербайджану у війні з Вірменією, а також під час боїв у Лівії та Сирії проти російської армії. В Україні ж точний удар байрактарів по окупантам військові вже навіть оспівали. Трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. І хай боїться ворог, крім турецьких бойових дронів, Україна має ще й сучасні безпілотні комплекси українського виробництва. Наталія Кулик, Оксана Михайлова, Факт ICTV. Єдині новини. Через постійні бомбардування, авіаудари у Маріуполі рашисти фактично знищують один із найбільших металургійних заводів у Європі. Мова йде про завод «Азовсталь». Нині там тривають запеклі бої. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко в ефірі всеукраїнського телемарафону. Окупанти намагаються знищити не лише мирне населення, але й українську економіку. Тож усе більше підприємств із регіонів, де тривають активні бойові дії, переїжджає на Західну Україну. Хтось самостійно, комусь допомагає держава. Укрзалізниця та Укрпошта безкоштовно перевозять обладнання, а влада на місцях підбирає приміщення та пропонує чимало пільг. Тут ми бачимо, це малярна стрічка, там стрічка для виготовлення прозорого скотчу. Марина Попова – виконавча директорка групи компаній «Інвестпак» із Запоріжжя. Тиждень тому почали перевозити частину устаткування до Тернополя. Виробництва в Запоріжжі поки не припиняли. Однак постачати туди сировину та розвозити потрібний країні товар стає все складніше. У нас тисячі клієнтів по Україні. Це і є і виробництво, і хімічної промисловості, і харчової промисловості, це будівництво. А це ще одна запорізька компанія, яка переїжджає до Тернополя. Дельта Фуд виготовляє майонез, соуси, розливає олію. Директор розповідає, коли почалась війна, пішов у воєнкомат, але там, дізнавшись професію, відмовили. Годувати країну теж комусь потрібно. Одна з наших відділень знаходиться в Гуляйполі, не в Запоріжжі, в Гуляйполі. Гуляйполе зараз фактично у зоні бойових дій. Через війну половина підприємств країни зараз паралізована. Держава допомагає їм перевести свої потужності в регіони, де немає бойових дій. У Мінекономіки кажуть, отримали більше 600 запитів на евакуацію. Три підприємства вже на новому місці. Ще 125 все узгодили і готуються до переїзду. Коли підприємство фактично переїжджає на нове місце, ми допомагаємо з монтажем обладнання. І далі також говоримо про підтримку виробничої діяльності на певний час, в тому числі через централізовані замовлення. Перевозять підприємства «Укрпошта» та «Укрзалізниця» безкоштовно. Останні навіть пропонують свої приміщення. До початку війни вони були надлишковими площі цехів, депо та інших виробничих приміщень, які ми зараз готові надавати для наших співвітчизників, які готові організувати там виробництво. У регіонах теж активно шукають місця. Нам демонструють один із варіантів у Івано-Франківську. Колись це був радянський завод, а нині сучасний індустріальний парк. Площа майже 20 гектарів. Тут вже працює кілька локальних підприємств, але місця ще вдосталь. Тож сюди запрошують переселенців. З деякими зараз ведуть переговори. Деякі підприємства не зачепило теперішню ситуацію, деякі вже, на жаль, постраждали, мають якісь руйнації, хочуть те, що залишилося, хоча б перемістити і зберегти. Регіони готові надавати різноманітні пільги і всіляко підтримувати тих, хто переїжджає. Ми можемо прогарантувати деякі, скажімо, податкові канікули чи відповідну плату за землю. Тобто ми розуміємо, що йде війна, і всі повинні в цей час акумулюватися і свої сили. Усі працюють злагоджено заради одного, щоб оживити нашу економіку та не допустити занепаду.
попри навалу рашистів. Христина Гавриш, Андрій Сміяний, Ірина Тимчишин, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Девід Кемерон поїхав до Польщі допомагати українським біженцям. Колишній прем'єр-міністр Великобританії буде розвозити мікровантажівкою по країні підгузки та аптечки для українців, які рятуються від війни. Про це він особисто повідомив на своїй сторінці у Твіттер. З ним також двоє колег-волонтерів. А напередодні Кемерон закликав британський уряд збільшити гуманітарну допомогу для України. Як бачимо, все більше відомих особистостей долучається до допомоги Україні, і це справді надихає. Ми продовжуємо збирати нову інформацію, побачимось о 8:30. Ну а зараз я передаю слово моєму колезі Вадиму Карп'яку. Вадим.